Залишіть мене тут. Це безнадійно. Оцай, слухай, я бачу Кейсі та Рафа. На них напали. Та годі, Лео. Тобі треба її просто розім'яти. Ходімо тренуватися. Ні. Тобто, я вам лише заважаю. Ідіть тренуватися. Допоможемо їм. Хлопці. А я подивлюся. І на що інше я не здатен. Зачекайте. Що це таке? Знову мутант? Звідки він узявся? Доні, ця штука не працює. Спробую дещо налаштувати. Майкі! Химера? Ні! Дивіться, я хитрий, але химера теж підходить. Я свинен, присягаюся. Ейпріл, це означає, що ти телекінезом змусила карти левітувати. Ейпріл? Ейпріл, що з тобою? Ти мене чуєш? Що сталося з... Коморою. Де ми? Досі у коморі. Що це? Щось невидиме? Обережно, Ейпріл. Тобі треба сховатися. Що? Я дивлюся сама на себе? Побережно! Мені все добре видно. Ейпріл, як думаєш, де ти? Що ти бачиш? Це я винна. Я накликала це чудовисько. Хмари. Здається, я лечу. Ясна річ. Я теж літаю після піци. У тебе видіння? Знімімо цю штуку. Так краще? Я і далі в небі. А тепер лечу вниз. Допоможіть! Зараз буде боляче. Дурнувата нога. Не хочу загоюватися. Слухай, мене непокоїть Лео. Гунгало! Ні, тобі боляче, тобі! Мене теж, я ніколи не бачив його таким.